До тебе, Україна, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати. І пісня від серця полється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати. Де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками піснями, то швидше полине тоді тая гучна зграя, далеко шляхами тернами полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спіткатою долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україна мила, кохана, моя безталанна мати.